На Харківщині тривають нещадні баталії за врожай. На кону сотні тонн соняшника, які сіяло, удобрювало і збирало одне агропідприємство. А вкрасти, продати і нажитися на цьому хоче інше – добрий господар. Так називається фірма Добкіна та його прислужниці Анни Камінської, що претендує на врожай. Однак господар насправді далеко не добрий, адже він, завдяки махінаціям, озброєним тітушкам і навіть співробітникам СБУ, хоче заволодіти чужим майном двох агропідприємств – «Фермер Агро» та «Щедрі лани Слобожанщини». Про дивні обставини, за яких відбувається це справжнє рейдерське захоплення, ми розповімо сьогодні у сюжеті. Та про все послідовно. Це кадри засідання апеляційного господарського суду Харківської області, де частково ухвалили рішення на користь доброго господаря. Суд частково задовольнив скаргу доброго господаря, скасував арешт на врожай соняшника і зобов'язав повернути нас зібраний врожай соняшника, але при цьому залишив арешт на врожай пшениці озимої. А зараз давайте розбиратися. Спочатку звернемо увагу на саме рішення. Отже, йдеться про врожай цього року – це насіння соняшника. І про врожай 2019-го – це озима пшениця. Так от, суд зобов'язав увесь соняшник віддати рейдерам, а пшеницю залишити під арештом. І це не дивно, оскільки забирати її зараз дійсно немає сенсу. Вона має дозріти в полі і тільки наступного року, коли її вже зберуть, принесе гроші. А для фірми «Добрий господар» гроші потрібні зараз, бо підприємство наразі боржники винне чималу суму. Тепер наступне. В ухвалі суду не вказано, скільки саме фермер Агро має віддати. Жодного слова про кількість тонн, а формулювання – весь врожай. А це унеможливлює виконання цього рішення. І нарешті звернемо увагу на саме оголошення вироку суду. Ухвалу господарського суду Харківської області від 12 жовтня 2018 року скасувати в частині накладання арешту на посіви незібраний врожай сільськогосподарських культур, розташованих на земельних ділянках на території Картаницької сільської ради Первомайського району Харківської області загальною площею 861 пробачте, ні, з яких 174 гектара врожай соняшнику, з яких 174 гектара врожай соняшнику врожай 2018 року, на наступних кадастрових номерах, кадастрові номери зазначені, для передачі його на зберігання товариства обмеженої відповідальності «Фермер Агро», адреса зазначена дозрілого врожаю соняшнику за допомогою власної або залученої спеціалізованої сільськогосподарської техніки, для подальшого переміщення до обрання зберігачем місця зберігання. Створюється враження, що саме рішення писали поспіхом чи, наприклад, хтось дописував від руки. Окрім цього, судді зачитували ухвалу з різних паперів. Однак, відповідно до закону, судді повинні проголошувати підписане, пронумероване та скріплене печаткою рішення. Та, як бачимо, це було зроблено з масою порушень, що не є допустимим відповідно до закону. Причому добрий господар не надав суду жодного документа, який свідчить про право власності, що підтверджує факт посівних робіт насіння цього соняшника. Наразі керівництво «Фермер Агро» та «Щедрі лани Слобожанщини» готує скаргу до Вищої ради правосуддя. 12 жовтня 2018 року у справі номер 18-10-18 за заявою до «Фермер Агро» та ТОВ «Щедрі лани Слобожанщини» шляхом повернення до боржника ТОВ «Сільськогосподарське підприємство «Добрий господар». Тепер повернімося трохи назад. Розглядати цю справу мали геть інші судді, яких обрав автоматичний розподіл справ між суддями. Правомірність цього може підтвердити будь-хто. Як бачимо, одного із суддів, якого обрала система, виключили начебто через відпустку. Але це виявилося неправдою, адже в той самий день він підписував кілька ухвал, тобто був на робочому місці. І підтвердження цього є у реєстрі судових рішень. Отже, можна говорити про порушення процедури. Коли на це звернули увагу адвокати підприємства «Фермер Агро», усі троє суддів взяли самовідвід, у зв'язку з чим порушено кримінальне провадження. Зачитати заяву про відвід колегії суддів для того, щоб уникнути подальших маніпуляцій щодо того, що заява заявлена безпідставно чи з наявністю підстав. Зважаючи на усі ці дивні загадкові обставини, а ще на те, що група рейдерів працює спільно зі співробітниками
СБУ, організація «Стоп корупції» звернулася до губернатора Харківської області, завдяки чому 13 грудня відбулося термінове засідання антирейдерського штабу. Однак назвати цю нараду продуктивною дуже важко. Наскільки я розумію, і комісія також підтвердить мої слова про те, що є поняття незаконченого производства, о котором ви говорили так довго, і которое було произведено предприятием, которое ви представляєте, наскільки я розумію. Правильно ли? Поэтому, безусловно, по всем правильным позициям незаконченное производство закрывается именно тем предприятием, которое начинало его делать. Представники штабу, які наділені правом вплинути на ситуацію і не допустити рейдерського захоплення, були досить стримані у висловлюваннях. І жодного конкретного рішення в результаті не винесли. Таким чином вони самоусунулися від допомоги бізнесу та захисту його від рейдерів. Я прийняв участь у черговому засіданні антирейдерського штабу. І прийшов до висновку, що цей орган взагалі недієвий. По своїй суті, просто відбувається імітація такої активної діяльності, але по факту бізнес залишається сам на сам із рейдерами. І на сьогоднішній день існує тільки один вихід з цієї ситуації. Це громадські організації, які консолідовано можуть протистояти цьому явищу. Найбільше нас здивувало, що усе це свавілля відбувалося за участі Служби безпеки України. Про докази цього ми розповідали у минулому сюжеті. Це співробітники СБУ викликали на допит переляканих селян, кошмарили селищну раду набігами своїх працівників, виїмками документів та незаконними запитами. І під прикриттям перевірок СБУ рейдер «Добрий господар» зміг незаконно зібрати врожай з дальніх полів, а це і 130 гектарів соняшника. Чому Служба безпеки, допомагаючи рейдерам, веде справу по врожаю, а не займається боротьбою з терористом та з агресією Росії у регіоні, де наразі діє воєнний стан? З цим питанням ми звернулися до Генеральної прокуратури України. І наразі розгляд цього питання триває. А про нові результати розслідування ми розкажемо у наступних випусках.